На підготовче судове засідання не з'явився ані обвинувачений Артур Сороченко, ані потерпілий Володимир Баула. За словами адвоката підсудного Анатолія Стасишина, його клієнт на даний час перебуває на лікуванні. Чому він не з'явився? У мене достеменно немає інформації, оскільки я інформації офіційної не маю. Знаю тільки зі слів родини, що він перебуває на лікуванні в Київському медичному центрі. З яким діагнозом, мені теж невідомо. Сталася заміна прокурора у справі. Призначений прокурор Сергій Сухорук клопотав про перенесення справи на інший день та про матеріальну відповідальність обвинувачуваного за неявку на засідання. Адвокат був проти матеріальної відповідальності. Такі міри, як притягнення його відповідальності за неповагу до суду, відсутні. Тим більше, що я ще раз хочу запевнити, що Сорочко на наступне судове засідання з'явиться. Суддя Олександр Трембич зачитав відповідь Бердичівської міської лікарні та Міністерства охорони здоров'я України. Пацієнт перебував на амбулаторному лікуванні з 21 травня 2020 року в протитуберкульозному кабінеті. З 1.06 по 10.06 пацієнт не з'явився на планове обстеження. Медична документація, за якою можна встановити запитувану інформацію щодо звернення пацієнта за наданням медичної допомоги до Національного інституту раку, відсутня. Після повернення з нарадчої кімнати суддя Олександр Трембич оголосив вирок. Накласти на обвинуваченого Сороченка Артура Валерійовича 23.02.87 року народження грошове стягнення за неявку до суду в розмірі 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 4236 гривень. Наступне слухання відбудеться 5 жовтня. Артуру Сороченку відповідно до частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України інкримінують хуліганство. Йому загрожує позбавлення волі строком на 3 роки. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.